Одеса, море, вілли, гелікоптерний майданчик. На одному із причалів курортної зони на 10-й станції Великого Фонтана з'явилося коло із літерою H – міжнародний знак для приземлення гелікоптерів. Одесити переконані – це чергова забавка багатіїв, що утомилися від заторів. У чиновників своя версія. Майданчик – не більше, ніж першоквітневий жарт. Правди шукали наші одеські кореспонденти. Це Одеса, 10-та станція Великого Фонтана. Вілли заможних одеситів виходять просто на пляжі. На одному із причалів чи по одеському траверсі – несподіваний бетонний майданчик із літерою H – традиційною позначкою вертодромів. Майданчик звели за зиму, каже рибалка баба Маша. Одеситка обжила цей причал іще 5 років тому. Відтепер щодня зустрічається на ньому із бичками. А от гелікоптерів рибалка Маша тут не зустрічала. Ні, я не бачила. Бачила, вони приземлялися. Гелікоптерного майданчику у роботі поки не бачила і пенсіонерка Любов Васильівна. Проте знає, його побудували місцеві багатії, щоб у пробках не стояти. Та тільки от ці, мабуть. Вони вже і пляж скоро цей заберуть. Скоро все буде їхнє. В одеському відділенні «Украероруху» установи, що видає дозволи на зліти посадку, про польоти гелікоптерів над Одесою із ДВАІ говорити не захотіли. Нічого не можу коментувати. А чому? Київські фахівці-гелікоптерники поза камерою розповіли, цей імпровізований вертодром ще не завершений. Не вистачає спеціального освітлення та вітровказівного обладнання. Отакого колдуна. І ще, десь поруч має бути розташований паливний склад. Утім, шукати його ТВА відрадили в управлінні розвитку узбережжя Одеської міськради. Там наполягають, причал під майданчик після ремонту розмалювали робітники. Вважайте, що це перша апрельська шутка. Ми готові після 1 апреля закрасити будь-яким іншим цветом в один цвіт. Жовтий, красний, білий. Який ви скажете? У кожному жарті є лише частка жарту, так каже рибалка баба Маша. Мовляв, для гелікоптерів весна ще не сезон, а влітку вони точно сідатимуть на її траверс. Руслан Смещук, Наталка Пісня, ТВА.